Бежать, бежать, бежать. Муся, что ты остановилась? Иди сюда. Бегом. Бегом, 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 бегом. Иди. Иди. Иди, дам что-то добренькое, иди. Пират, а ты что там? Дить. Сейчас что-то вам дам. На. Печень трески, диви, не жалко мені для вас. На. Жріть. З барського плеча вам. А чого ж не будуть їсти? Поламає небо. Та хай їде. Вони полижуть, полижуть із бутерброда. Вкусно вам? То же. Чіта, а ти що там сидиш? Чіта, що ти вилизуєшся там? Де їш? Та не бойся, це ж я. Бузі, яка ти пусиста стала. Яка мусюндрик. Мусюндрицьок. Повернись до зрителей. Покажи свою мордяшку. Красивеньку. Покажися. Дю-дю-дюська моя така. Дю-дю-дюська. Пірат. А ти лупиш, да? Тобі пофігу все. З'їв і дівкам не оставив. Ладно. Піду, бо холодно.